Вівторок, 20 квітня, на годиннику 17. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. А мешканці Ленселища перекривали об'їзну дорогу в районі селища Авангард. До такого кроку людей підштовхнула повна відсутність води в будинках протягом 8 діб. За словами мітингувальників, через пошкодження каналізаційної труби без водопостачання та водовідведення опинилося більше 1000 людей. Це майже 300 квартир. Місцеві мешканці розповідають, що 19 квітня до них приїжджали робочі, але замість ремонту старої труби її просто обрізали та закопали. Проблема так і залишилася невирішеною. І, за словами мітингувальників, цю трубу мають ремонтувати представники «Інфоксводоканалу», але ці натомість відповідають, що вона не на їх балансі. Сьогодні була зустріч, приїжджали представники облради, міськради, райради і «Інфоксводоканалу». На жаль, ніхто на теперішній час не бере на себе невідповідальність і не готові навіть забезпечити фінансово реалізувати цю проблему.